Прес-конференція керівництва Донецької облдержадміністрації на чолі з головою Донецької облдержадміністрації Анатолієм Близнюком відбулася вперше в цьому році. Чиновники звітували про свою діяльність за минулий квартал. Лейтмотивом прес-конференції стала фраза «Зворотній зв'язок та участь у нових програмах кожного». Це необхідно для успіху численних проєктів, які започатковуються сьогодні. Але щоб рухатися в ногу з часом та для реалізації проєктів, які суттєво вплинуть на якість життя населення, виявляється, на Донеччині і в Україні недостатньо спеціалістів. Без нових знань, нет нових технологій, однозначно це не мною придумано. А нові технології требують спеціалістів совершенно другого рівня. Ну от АПК Інвест запустили новішу технологію по вирощуванню свиней, а ветеринара спеціаліста везуть, по-моєму, з Франції. Олександр Аліпов, заступник голови Донецької облдержадміністрації, презентував програму доступного житла «Будуємо разом». Мета її запровадження – вирішити житлову проблему, яка постає перед нами дуже гостро, та відродити об'єми будівельних робіт до докризового рівня. Житлову проблему ми в області хочемо вирішити вместе з нашими жителями, тими, хто нуждається в житлі. Участвуйте в цій програмі, ми приглашаємо всіх. Перший пілотний проєкт – Старобешево. Он будет реализован в этом году. Планируется реализация проекта в Марьинском и Ясиноватском районе. И еще 10 городов изъявили желание и уже готовят площадки под эту программу. Сфера медицини в регіоні, як і на території усієї України, також має потребу в кардинальних змінах. Цією метою започатковано трирівневу систему перебудови сфери охорони здоров'я. Але стан, в якому знаходиться одна з важливих часток нашої медицини – швидка допомога, потерпає від усіляких негараздів. В цьому році планується перевести на обласний бюджет і під обласне управління станції, підстанції, пункти временного базування, які знаходяться в городах і районах. Тяжелый вопрос, потому что проведя аудит, а каждый наш проект предвосхищал проведение аудит, показал то, что машинный парк изношен, есть нецелевые факты использования автотранспорта, состояние станции подстанции находится в очень сложном положении. А на завершение пресс-конференции глава облдержадміністрації привітав усіх зі святом перемоги. Я хочу поздравить вас всех, телезрителей, которые смотрят, с наступающим праздником, Днем Победы, пожелать ветеранам добра, здоровья, а нам понимание того, что мы ответственны за их жизнь. И без разницы, на каком уровне власти находимся мы, или мы просто пересічні громадяни. Это уж точно.